Четверта атака ворожих безпілотників на Київ за цей місяць. Цей напад дронів став наймасованішим з початку повномасштабного вторгнення. У столиці тривога тривала понад 6 годин. Про деталі та наслідки найбільшої атаки БПЛА – далі. Росіяни вкотре застосували баражуючі боєприпаси типу «Шахет». ППЛА заходили на Київ хвилями, численними групами з різних напрямків, постійно змінюючи курс за вектором руху. Внаслідок збиття ворожих дронів зафіксовано падіння уламків в різних районах міста. Зокрема, чи не найбільше постраждав Солом'янський. Там внаслідок падіння уламків БПЛА сталося загоряння в приміщенні дитсадка. У сусідніх будинках пошкоджені вікна. Це ваша група була, да? Так, да, стільки літ працювала. Як група називалася? Сонечко. Боже, тварі, просто... Все хорошо, Оля, зараз наведемо порядок, все буде хорошо. Всі живі, всі здорові, ну чого ти? Ну, все, я знаю, що все життя тут. Посуда, ну, буде нова, буде ще краще. Канон розтрощили мені весь, кухню теж розтрощили. Ой, що мені робити, я не знаю. А що це у вас? Мотор. Крім того, сталося руйнування на другому поверсі п'ятиповерхівки, де заблокованими опинилися дві жінки. Рятувальники їх деблокували та евакуювали, а в самому будинку не залишилося цілих вікон. Напугалась? Все вибите. Окна, балкони. Ви сам були в квартирі, коли це сталося? Чи? Жінкою. Жінкою. Все нормально, у вас цілі здоров'я? Алло, так. Пока здоров'я. А це порізи, це ви вже коли виносили, чи це... Ні, що біряв. А коли вибухнуло, ви біля вікон чи в коридорі були? В коридорі. В коридорі, так? Да? Угу. Ви вже з мір безпеки, ви просто чекали, да, що може... Приготовились. І тут почула десь віддалені якісь вибухи. Взяла дітей, перевела на кухню, сіла на цьому диванчику, тому якби тут дві суцільні стіни. Тільки ми сіли, почалися дуже близько взриви. Дуже близько, прямо біля нашого будинку. І тут звук моторчика, через секунду вибух дверей, вилітають двері в цю стінку, буквально над нами. І звук скла. Ну і все, більше нічого. Потім вже зрозуміли, що чоловік пішов, дивлюся в нього в спальні, повністю в місці, де вони лежать, все в мілких склах. Ну, дитині менше порізало шию склом. А ці дітки вже перевели в коридорчик, вже сидимо це весь ранок в коридорчику. В результаті нападу постраждало 5 людей. Наймолодшій дитині 11 років, найстаршій – 65. З них 3 гострих реакції на стрес. Ще у 2 різані рани кінцівок. Усім вчасно надана медична допомога. Також щодо інших районів Києва. У Дніпровському уламки впали на верхні поверхи багатоповерхівки. Сталося задимлення. У Голосіївському уламки впали на зону зелених насаджень без потерпілих. У Печерському районі – також на незабудовану територію, попередньо без наслідків. Цей напад дронів став наймасованішим з початку повномасштабного вторгнення. Якщо казати
Взагалі тут тривога цієї ночі тривала 6 годин. Символічно, що расисти, як прямі нащадки тоталітарного радянського режиму, здійснили атаку якраз в день пам'яті жертв Голодоморів. 66 приблизно знищено, власне, на Київщині, в Київському регіоні. Це величезна кількість. Прекрасно пам'ятаємо новорічну ніч, 45 збито, власне, на підступах до столиці, так само, як на другий день, 39. Тому от сьогодні це, власне, рекордна кількість БПЛА, випущених ворогом, саме по Київському регіону. Ну і маємо також знищені в інших областях, на півдні та сході нашої держави, ну також ракету Х-59. Спочатку у повітряних силах повідомили, що збили 71 з 75 дронів. Утім, сказали, що ця інформація ще уточнюється. І от невдовзі стало відомо. Українські сили протиповітряної оборони зробили надроботу. Знищили 74 дрони з 75 запущених. Результат майже 100%. В результаті атаки дронів у Києві залишилися без світла 77 житлових будинків та 120 установ. Та наразі відомо, що із цими наслідками у столиці впорались. В усі будинки повернули електроенергію.